Thank you.
А что там можно? Thank you.
всех лишних. Поля уже пол поля не видно, уже ни ворот не видно, ни шиша. Пол поля не видно. А впереди на какую-нибудь, а я сейчас первой покажу. Убегают сейчас те, которые как бы лопатами там чистили линии, и сейчас будем там, угловой подавать. Давай, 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 давай
Шановні виборники, представляємо вам спонсорів і партнерів футбольного клубу «Карпати Львів». Глобальний медіапартнер футбольного клубу «Карпати», телеканал «Зік». Стаємо ближчими. Преміум-спонсор футбольного клубу «Карпати» – бавацький концерн «Саламандр», що цього року святкує свій 100-річний юбілей. Гібридні та дверні системи «Саламандр» уформило життя свій профіль. Доставку в будь-яку точку України гарантує поштово-логістичний оператор «Міст-Експрес». Офіційний партнер футбольного клубу «Карпати». Офіційний партнер футбольного клубу «Карпати» – відома компанія «Новілюкс». «Новілюкс» – знали завжди тепло. Ексклюзивний водний спонсор футбольного клубу «Карпати» – компанія «Авребізнес Груп». Виробник елітної мінеральної води «Віві» та ексклюзивний представник мінеральної води торгової марки «Шаянська Вишкова» на території України. Офіційний телевізійний медіапартнер клубу – телеканал «Зік». «Зік» – твоє бачення. Офіційний готельний партнер футбольного клубу «Карпати» – готель «Ентон». Страхова компанія «Прок Бізнес» – офіційний страховий партнер футбольного клубу «Карпати». «Прок Бізнес» – можливо все, виплати обов'язкові. Офіційний медичний партнер футбольного клубу «Карпати» – центр медичних інновацій «Ново». «Ново» – любіть жити. Приєднуйтеся до соціальних мереж «Львівський Карпат» у Facebook, Twitter та Instagram. Дізнавайтеся все, що варто знати про рідну команду першими. Thank you.
Давай, иди, родной, иди! Right.
Hey!
Thank you.
красавцы! Командир Олимпик, за номером 4, Антон Кравченко.